Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І ми, безперечно, сьогодні будемо обговорювати візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Зараз він вже в Канаді, але от буквально ще недавно, декілька день-два провів в Сполучених Штатах. Був виступ на Генасамблеї ООН, був виступ в Радбезі ООН, була в нього зустріч з конгресменами і сенаторами, ну і була в нього зустріч з американським президентом Джо Байденом, під час якої було оголошено про новий пакет допомоги Україні. До нашого ефіру вже долучився Олександр Моцик, дипломат, посол України в США 2010-2015 роки. Мої вам вітання. Доброго дня, слава Україні! Героям слава. Я почну з останнього, про оголошений пакет допомоги. Ви знаєте, багато хто досить критично розцінює цю допомогу. Попри те, що є подяки, Володимир Зеленський у своєму зверненні дуже сильно і кілька разів подякував американському народу і американському президенту за цю допомогу. Але багато хто, мовляв, ну, згадує, що Київ вже, можливо, розраховував на атакамси, на далекобійні ракети. Але мені здається, що я слухала виступ Джейка Салівана, радника з нацбезпеки Байдена, і він акцентував увагу, що Україні так само важливо мати надійну протиповітряну оборону перед зимою. Як ви оцінюєте цей пакет допомоги? Ну, по-перше, я оцінюю візит як дуже важливий і дуже продуктивний. Президенту Зеленському потрібно було поїхати до Сполучених Штатів. Його попередній візит був близько року тому, трошки більше, ніж рік. І йому треба було просто поінформувати американський уряд, Конгрес Сполучених Штатів і американський народ про те, як Україна бореться з ворогом, які плани вона має на перемогу, як іде контрнаступ, що треба Україні сьогодні. Ну і... Звичайно, подякувати американцям за ту допомогу, яку Україна вже отримала, а це фактично десь половина, більше половини від всієї допомоги, яку Україна отримує із-за кордону від своїх партнерів. Тому візит важливий, продуктивний і добре, що він відбувся. Тепер стосовно пакету допомоги. Пакет допомоги може здатися, що він не така порівняно велика сума, як там іншими разами була, і більше мільярда, півмільярда, і там під час минулого візиту ви говорили про більше ніж мільярд. Але пакет цей дуже важливий. Треба розуміти, що зараз іде кінець фінансового року в Америці, і що з 1 жовтня буде новий фінансовий рік, і 325 мільйонів, які виділені, це дуже важливо і дуже добре для подальшої боротьби України з російським агресором. Того, що цей список включає досить важливі компоненти, ви сказали про це протиповітряна оборона, так, вона нам дуже потрібна зараз. Ми на порозі осені, на порозі зими, і немає сумнівів, що Росія знову почне бомбардувати наші енергетичні об'єкти. Власне, вона вже почала під час цієї вчорашньої найбільшої за останні місяці атаки. Ну і треба розуміти, що ця атака була ще й приурочена в лапках до візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Це така злість російського керівництва, мабуть, особисто Путіна, такий от підленький в стилі путінської пітерської підворотній поступок. Ну, а цей пакет, він важливий, він включає засоби протиповітряної оборони, це і ракети AIM-9M для протиповітряної оборони, це і системи ракетні, це і додаткові боєприпаси для «Хаймер», що нам дуже важливо, кулемети для боротьби з дронами, теж снаряди 155-міліметрові, включаючи касетні боєприпаси, що дуже важливо, снаряди 105 міліметрів.
Ну і там інші речі такі важливі, як і джавеліни, як і власне тактичні авто, понад 3 мільйона набоїв для стрілецької зброї. Тобто це те, що власне, ну і запасні частини, це те, власне, що зараз треба для поточних витрат, якщо можна так сказати, наших збройних сил на фронті. Тому сам по собі пакет важливий. Крім того, до пакету ще додається, додаються заяви про те, що протягом тижня в Україну надійдуть танки «Абрамс», що дуже важливо, теж, очевидно, з боєприпасами і різних типів боєприпаси якраз для цих танків. І те, що почнеться скоро навчання пілотів на американських літаках F-16, пілотів, власне, Сполучених Штатах Америки, передбачається, що наші пілоти спочатку пройдуть курс короткий вивчення англійської мови, ну, технічної мови, військової мови, для того, щоб розуміти всі команди, які там необхідні для того, щоб управляти F-16. Ну, і потім приступлять уже до вивчення самого літака, як ним управляти. Очевидно, будуть працювати багато на симуляторах і потім вже працювати, власне, на F-16. Тому я вважаю, що візит так важливий і пакет теж важливий. Я тут лише хочу додати, сьогодні якраз рахувала, і я вже частково про це згадувала в ефірах, що танки «Абрамс», які вже, ну, за твердженням Джозефа Байдена на цьому тижні мають бути в Україні чи вже десь в дорозі, так от вони були обіцяні Києву в січні на початку року. Тобто 8 місяців минуло після обіцянки і до того моменту, коли танки можуть бути в Україні. На цьому постійно наголошую, що насправді і сам Володимир Зеленський в інтерв'ю західним медіа, що одна справа отримати обіцянку та й отримати підтримку, а інша справа отримати реально цю зброю. Тобто це дуже довгий шлях. Чому я про це згадала? Ну, по-перше, ви нагадали про танки, а по-друге, також Зеленський у своєму зверненні обмовився про те, що, ну, за його словами, була досягнута певна домовленість про спільне виробництво зброї з Сполученими Штатами і, якщо я правильно зрозумів, спільне виробництво протиповітряної оборони. Як це можна собі зараз уявити? Коли це може статися? Ну, це теж якби додаток до цього пакету. І цей крок дуже важливий, оскільки це фактично початок нового проєкту спільного виробництва зброї. Важливо, тому що вже підписані домовленості із трьома асоціаціями, і у виробництві спільному зброї з Україною буде брати участь близько 2000 американських підприємств. А що це означає? Це означає новітні технології, перше, і друге, це означає, що Україна поступово буде переходити від якби поставок зброї від партнерів до виробництва принаймні частини видів зброї і озброєння власного виробництва. І це дуже важливо, це новий крок. І якщо Америка щось робить, то це не тільки приклад для інших країн, але це і заохочення. Тобто ми у найближчому майбутньому побачимо такі ж підписані домовленості з іншими нашими партнерами, і таким чином справа українського власного виробництва зброї отримає дуже серйозний поштовх. Тому це, ще раз підкреслю, новий крок, новий, скажімо так, вид допомоги Америки Україні, і цей крок важливий як приклад для наслідування. Зі зброєю більш-менш поки що зрозуміло, з підтримкою, з пакетом допомоги. А тепер зустріч Зеленського з конгресменами і сенаторами. Ну, ми чули заяву лідера більшості в Сенаті США від демократів Чак Шумер. Він після зустрічі з Зеленським вийшов і сказав про те, що відбулася їхня розмова, і що Зеленський їх попередив, що якщо не буде допомоги, то, ну, є ризик,
ризик програти війну. Я процитую Шумера, от що він сказав. Було одне речення, яке підсумовує усе, і я його дослівно процитую. Якщо ми не отримаємо допомоги, ми програємо війну. Це його, Зеленського, цитата, сказав Шумер. І також була зустріч із конгресменами. Я так розумію, що домовитися з ними трошки важче. Зокрема, спікер Палати представників Кевін Маккарті заявив, що він поки що не може пообіцяти, що підтримає в поточному році виділення Україні нового траншу там в понад 24 мільярди доларів, тому що ну є внутрішні американські витрати. Скажіть, будь ласка, ось ця риторика – це частина внутрішньої американської передвиборної політики, передвиборчої риторики і політики, чи це все-таки досить такий скептичний і критичний погляд глави Конгресу, спікера Палати представників на допомогу для України? Ну, перше, хочу зазначити, що буде обов'язково підтримка України з боку обох партій Конгресу і демократичної, і республіканської. Це буде обов'язково. Так, звичайно, є певна політична боротьба. Ця боротьба, як у всіх демократіях, вона так більше проявляється напередодні виборів. От я особисто знаю Чака Шумера, багато з ним працював і знаю, що він людина, яка дуже віддана допомозі України. Він дуже часто зустрічається, до речі, з українською діаспорою в США. От завжди відвідує день, який ми присвячуємо пам'яті Голодомору і тих, хто загинув внаслідок Голодомору. Що стосується нового спікера Палати представників, пана Маккартні, то, розумієте, це, да, так, це теж політична боротьба, але він дуже чітко сказав, що він мав гарну розмову з президентом Зеленським, і він там задав запитання, на ці запитання була відповідь. Ще напередодні зустрічі з президентом Зеленським Маккартні заявив про те, що він буде запитувати, який план в Україні на перемогу, і друге, як використовуються американські гроші. Я думаю, що він на ці запитання відповідь отримав, і президент Зеленський заявив, що якби Україна не зупинила агресора російського, то в списку Путіна ще цілий ряд країн, які він хотів знищити, захопити. Тому допомога Америки Україні – це однозначно дуже важлива і корисна інвестиція в безпеку України, в озброєння України, те, щоб Україна могла чинити опір і перемогти у цій війні. Як ви думаєте, чи запитували конгресмени і сенатори у Володимира Зеленського про боротьбу з корупцією і про людей з сумнівним корупційним шлейфом в його власному офісі? Ми про це вже частково в ефірі говорили. Я згадувала про те, що в день візиту Зеленського до США на сторінках найвпливовішої інформаційної агенції світу Reuters вийшла розлога стаття про зокрема, і Олега Татарова в офісі Володимира Зеленського про його корупційний шлейф. І тут в ефірі наші гості казали, що це не випадково і очевидно, ця тема має так чи інакше пролунати в запитаннях до Зеленського від американських політиків. А плюс я додам, що слухала підсумкове звернення за результатами візиту Зеленського, то він обмовився про те, що з американськими політиками вони обговорили посилення. Я зараз недослівно скажу, але ідея така – посилення обороноздатності країни, ну і боротьбу з корупцією. Якось так мені здалося. Так от, як ви думаєте, чи лунали ці питання до Зеленського? Ну, дивіться, ви правильно сказали, що Зеленський сам говорив про те, що вони обговорили питання боротьби з корупцією в контексті зміцнення інституцій в Україні, які, власне, і призначені для того, щоб боротися з корупцією. Звичайно, що могли бути і такі запитання в американському конгресі, якщо це стосується якихось внутрішніх розслідувань,
То запитання найгостріші йдуть. Ну, скажімо, якщо доповідає там міністр оборони, чи державний секретар, чи там міністр енергетики, то це відбувається дуже серйозно. Я був багато разів на цих слуханнях у Конгресі, і кожне слово, яке йде від міністрів, від секретарів, ну, так називаються міністри Сполучених Штатів, в Сполучених Штатах, вони його зважують, того, що, не дай Бог, хто щось не те скаже, то це привід до того, щоб потім навіть завести кримінальне розслідування. Тому американський Конгрес це дуже серйозно. Що стосується запитань до іноземних гостей, і в тому числі лідерів іноземних країн, так, всі запитання, які є у сенаторів, у членів Палати представників, тобто у конгресменів, так якщо об'єднано, якщо вони є, ці запитання задаються, і на ці запитання даються такі ж серйозні відповіді. Тому я так думаю, що це питання також там обговорювалося, може не в деталях, але якщо не в деталях, то загалом про те, що Україна має йти далі по шляху боротьби з корупцією і очистити країну від цієї проблеми. Я, знаєте, звернула увагу, що самого Олега Татарова не взяли в делегацію в США. А чому я на це, власне, звернула увагу? Тому що я помітила, що, наприклад, іншого заступника голови Офісу президента Ростислава Шурму, до якого теж в світлі там останніх подій виникало багато питань, його взяли в делегацію. І більше того, він зустрічався, коли українська делегація зустрічалася з нещодавно призначеною спецпредставницею президента США з відновлення України Пенні Пріцкер. І от, власне, я вже про неї хотіла поговорити. Буквально під час перебування Зеленського в США вона заявила, не впевнена, що це під час зустрічі з Зеленським, але можливо, я принаймні це вже в медіа читала. Так от Пенні Пріцкер заявила, що відновлювати Україну варто вже тепер, під час війни, а не все лишати на після. Скажіть, будь ласка, що чекати від пані Пріцкер Києву? До чого варто бути готовим? На що вона буде звертати увагу, яке її ставлення до України? Бо я так розумію, що це фігура, дуже впливова фігура, яка буде грати, ну, одну з ключових ролей у подальших відносинах Києва і Вашингтона. Так, ну, по-перше, я знайомий з пані Пріцкер, а що стосується її брата, якого вона згадувала, губернатора, то він до мене ще, коли я був послом в Сполучених Штатах, приходив знайомитися в посольство, і, ну, справді, мене дуже гарне враження, як така людина і серйозна в бізнесі, і серйозна в політиці, того, що наша розмова була довгою, і ми обговорили всі питання, тобто всі двосторонні відносини. У пані Пріцкер, як і у її брата-губернатора, дуже позитивне і таке тепле ставлення до України, того, що їхні корені звідси. І я пам'ятаю, що ми довго шукали великі Пріцки, де їхні предки проживали, ну і врешті знайшли, що це в Київській області. От тому перше я хочу сказати, що вона дуже позитивно налаштована стосовно України. Друге, так, очевидно, так воно і є, що треба починати відбудову України ще під час війни. Ну і взагалі Україна бореться, і якщо ми зараз подивимося, вийдемо на вулиці Києва, то ми побачимо, що життя, якщо не брати до уваги повітряні тривоги, то життя продовжується. Тому очевидно, з чого виходила пані Пріцкер, по-моєму, вона навіть згадала київську ситуацію. Ну і я думаю, що це дуже гарний крок з боку американської адміністрації, особисто президента Байдена, призначити таку людину з таким великим досвідом, як пані Пріцкер, на таку посаду, скажімо так, координатора відновлення, відбудови України. І це, я вважаю, що важливо для нас, того, що буде певний такий важливий контроль, і ті, хто захочуть розтягувати гроші допомоги, будуть про це розуміти і розуміти, що їм світить на майбутнє кримінальна відповідальність. Тобто з усіх боків це призначення важливе, і важливо те, що призначена людина, яка має симпатію до Великої України.
А що буде входити до її обов'язків? Це більше про контроль витрат чи про що це? Я думаю, що тут буде такий зв'язок і з Україною, і з Америкою, двосторонній рух. Тобто вона буде дивитися, як, що Україні, по-перше, потрібно, який ресурс потрібний, в якому обсязі, коли цей ресурс потрібний. Потім буде, звичайно, якісь функції, очевидно, моніторингу, чи вся ця допомога правильно використовується. Що зробити для того, щоб вона більш ефективно використовувалася? Які команди там в Україні мають цим займатися? Хто з Америки ще може до цього підключитися? Тобто це великий комплекс питань, який буде спрямований на те, щоб та допомога, яка буде надаватися Україні, ті інвестиції, які будуть йти в Україні, щоб вони йшли якраз в ті, скажімо, галузі, в ті проекти, які для України найважливіші, ну і щоб в достатній кількості, і щоб було у всіх абсолютне розуміння, що все робиться транспарентно, що там не закладена якась корупція, і що ці ресурси використовуються дуже досить на належному рівні ефективності. Обмовився дуже побіжно і коротко Володимир Зеленський стосовно Дональда Трампа в інтерв'ю CNN, коли зайшла про це розмова і про пропозиції Трампа швидко завершити війну. Зеленський сказав щось на кшталт того, що він хотів би бачити мирний план Трампа. Скажіть, будь ласка, чи потрібно зараз на цьому етапі Україні якось офіційному Києву налагоджувати якісь відносини і шукати шляхи комунікації з Трампом, поки він ще не офіційний кандидат в президенти, хоча існує висока ймовірність, що буде. Чи поспішати не варто? Чи, можливо, вже щось в цьому напрямку робиться, але ми просто не помічаємо, а ви, як досвідчений дипломат, бачите це? Ну, як ви сказали, як дипломат, я скажу так, що контакти завжди треба мати з усіма. Навіть із тими, хто налаштований, ну, не зовсім за, а скоріше всього проти. І я переконаний, що зараз треба активно працювати як з демократичним табором, так і з республіканським, і з тими людьми, які на сьогодні, вони в абсолютній меншості, але які на сьогодні виступають проти будь-якої допомоги Україні, з ними теж треба працювати. Ну і з тим крилом, яке більше, яке йде в фарватері екс-президента Трампа. Тобто ті люди, які поділяють його погляд. Треба працювати з усіма, того, що дуже важливо донести правду і об'єктивну ситуацію, що таке війна Росії проти України. Тобто мене дивує, коли у всьому світі, скажімо, кореспонденти кажуть «Ukrainian conflict», український конфлікт. Це не український конфлікт, це війна Росії проти України. І коли такі наративи весь час вкидаються, то так у людей складається враження, що там десь якийсь конфлікт, якась війна в Україні, а що це за війна, хто її почав, хто за неї несе відповідальність. Оці поняття розмиваються. Тому я переконаний, що зустріч навіть із найбільш такими радикальними людьми, які сьогодні там при владі, чи в Конгресі, ну, не при владі, в Конгресі, скажімо, вона важлива, щоб донести до них правду, що у 21 столітті без будь-якої причини країна, яка вважала Україну братською країною і братським народом, нападає, бомбардує. А ракетами це просто немислимо. Ракетами, значить, які були побудовані для того, щоб вести Третю світову війну, там Радянський Союз проти Сполучених Штатів, оцими ракетами зараз бомбардують проти Сполучених Штатів і Європи, проти НАТО, скажімо так, зараз бомбардують Україну. Оці речі, коли показувати, розповідати про них, показувати, звідки корені, що сидить там в Москві диктатор, який хоче, щоб його від влади
винесли ногами вперед, коли він помре, щоб він там досидів аж до своєї природної смерті, і з-за того він здійснив такий міжнародний злочин. Коли все це пояснюється, тоді краще розуміння, і тоді позиція навіть у найбільш радикальних зміниться на більш позитивну. Дякую вам дуже за розмову. Я думаю, що про Сполучені Штати і відносини Києва і Вашингтона ми будемо говорити ще дуже довго, особливо в наступному році, коли передвиборча кампанія президентська вийде на фінішну пряму. Безумовно, це буде мати вплив і на Україну. Олександр Моцик, дипломат, посол України у США 2010-2015 роки, був на хвилях Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.